Друзі, от скажіть мені, будь ласка, я їду по окружній, їду зараз по Петрофлотському проспекту, і вся вулиця повністю в ремонті дороги. Зрізали весь нормальний асфальт, вже переклали, світлофори, бачите, не працюють, все закидано блоками, бордюри, бачите, перероблюють масово, от якийсь експерт бордюрний сидить. І скажіть мені, будь ласка, на фоні про те, що зрізають зараз фінансування, що в США закінчуються гроші на нашу підтримку, в Великобританії немає озброєння на передачу, на фоні того, що до влади в Словакії, наприклад, прийшов проросійський парубок, на жаль, як це все взагалі розцінювати? Був асфальт приблизно такий, ну нормальний асфальт, там іноді десь латочки так. І на Севастопольській площі асфальт переклали, поставили заборчик просто, і тут все переклали, просто супер, диво якесь. Тільки добротні бордюри роблять хлопці. І от, друзі, їдемо вже по вулиці Новій, до Окружній, бачите, багато експертів з доріг роблять великі-великі новенькі бордюри. І тут зрізаний асфальт.